Футбольних уболівальників, що приїдуть на Євро-2012, поселять на Трухановому острові. Спеціально для шведських фанів тут обладнають наметове містечко. Прокладуть водопостачання, збільшать потужність електромережі, відремонтують стаціонарні туалети, встановлять медпункт і забезпечать охорону. Запланували, що в таборі одночасно можна буде поселити до 7 000 людей. Кажуть, вартість проживання коливатиметься в межах 12-15 євро за добу, залежно від умов. Територію поділять на три зони – бронзову, срібну та золоту. У першій надаватимуть місце для власних наметів і забезпечуватимуть прибирання. У двох інших зручностей буде значно більше. Вона забезпечує електропостачання, освітлення. Також до кожного намету буде проведена розводка електро, для того, щоб були можливості підключати якісь там обладнання. Душові кабінки будуть також забезпечувати гарячою водою. В бронзовій зоні лише холодна вода. Чиновники стверджують, що на облаштування кемпінгу з міського бюджету не витратять ані копійки. Усе споруджують за кошти інвесторів. На миттєвий економічний ефект у міській адміністрації не сподіваються. Скоріше чекають, що уболівальники колись повернуться як туристи, але вже з друзями. Город як таковий, можливо, якась там мізерна там буде плата в рамках законодавства за оренду там землі за цей період. І виграють в основному то, що гості приїдуть, да, наші компанії там по кафе або ресторани, або якісь общественного питання організації, вони зможуть взяти на роботу людей, увеличать кількість робочих місць. Після того, як уболівальники поїдуть, усіма зручностями, створеними на території кемпінгу, зможуть користуватися жителі міста, кажуть посадовці. До речі, не виключено, що на території Києва до Євро-2012 з'являться ще кілька подібних таборів.